Ти вибраний, мій друже, з цього світу, покликаний до вічного життя. Не за діла свої, а по любові лише, яку Господь являє ще до нас. Ти вибраний, ти особливий, знай це. На цій землі багато є людей, але вони блукають в цьому світі і не пізнали того, хто воскрес. Ти вибраний, ти можеш з цим радіти, хіба не радість знати його ім'я? А хтось сьогодні відійшов у вічність, і вже нема надії на життя. Ти вибраний, ти син живого Бога, і він тепер є твій авторитет. Перед тобою інша вже дорога. Подякуй ти, мій друже, і за це. Тобі відкриті двері до спасіння, усі гріхи твої він теж омив, дав білу одіж, ти нове творіння. Та чи, мій друже, ти цим оцінив? Усі твої переживання, немочі, хвороби і біль, він на Голгофі дав там оправдання, на себе взяв, про це він не жалів. І ось сьогодні ти живеш спокійно, життя йде, проходять швидко дні. Та що ти дав дар за це спасіння? Які плоди для Господа приніс? Чи, може, ти сьогодні вже забув, хто так тебе безмирно любить? А ти згадай, оскільки раз в житті допомагав, де відвертались люди. Ти ж обіцяв, що будеш завжди вірний, ти ж обіцяла з Богом назавжди. Ну а сьогодні як там спілкування? Молитва де? Огонь, що так горів? Куди пропали, де ж вони поділись? Хіба Господь змінитися на шміг? О, ні, він ніколи не міняється. Це ми в серцях загрудились і інші цілі ставимо собі. А ти згадай, ти ж вибраний, ти світло, ми сіль землі в темряві каганець. Ми ж християни, ми є Божі діти. Тоді чому нас вабить так цей світ? У нас своя робота, свої справи, плануємо життями наперед. Та чи слідкуємо, як стосунки з Богом? Можливо, вже давно немає їх. Яка молитва? Чи вона гаряча? А може, вже немає її? Тоді становище душі нещасне. І християнство марнує тоді. Господь тебе сьогодні виглядає. Можливо, ти втомився на шляху і бачиш, що молитви вже немає. У нього є бальзам, мій милий друг. Твоя душа так хоче спілкування, та гріх перемагає в боротьбі. У Бога є для тебе лікування, він приготовив звільнення тобі. А твоє серце так уже втомилось, ти думаєш, ну ось, і все, кінець. Лише у Бозі знайдеш знову силу, і з вірою вперед знову підеш. Ти вибраний, у Бозі твоє щастя, покликаний до вічного життя. Тому прошу, назад не озирайся, лиш вибрані війдуть у небеса. Ти вибраний, твоє життя нелегке, багато сліз, багато запитань. Та знаєш, друже, в небі буде легко, і тут немає жодних вже вагань. Амінь.